Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Сегодня 16 ноября, понедельник. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события сегодняшнего дня. Для начала предлагаю подключить к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова прямо из Ньюзрума, который с нами уже на прямой связи. Он готов рассказать новости, о которых планирует говорить в вечерних выпусках «Заман». Рома, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Оккупанты признали Александра Сизикова вменяемым. Это фигурант так называемого дела о терроризме. Он инвалид первой группы по зрению, незрячий абсолютно. Он прошел принудительную судебно-психиатрическую экспертизу в психиатрической больнице Севастополя и сейчас находится дома под арестом. Об этом сообщила его адвокат София Шабанова. И вот по ее словам, с так называемым заключением медиков их не познакомили, а сам Сизиков чувствует себя удовлетворительно, испытывает трудности с получением пенсии по инвалидности, потому что счета его до сих пор заблокированы. Напомню, что оккупанты обвиняют его в организации, террористической организации и участии в ней. В психиатрическую больницу он попал в октябре этого года. Туда его отправил оккупационный суд Симферополя по требованию ФСБ. Как я говорил, инвалид по зрению, ничего не видит. После трагической аварии его сбила машина. Он этнический русский, он принял ислам. И всегда выходил на одиночные пикеты в поддержку задержанных ФСБшниками крымских татар, которых преследуют по политическим мотивам. Еще одна новость. Российские оккупанты обвинили крымчан в нехватке воды на полуострове. Российский вице-премьер Марат Хуснуллин, который курирует оккупированный Крым в правительстве России, заявил, что жители полуострова крадут воду незаконно, подключаясь к сетям. Он заявил о необходимости привлечь правоохранительные органы для борьбы с этим. И еще одна проблема, которую отметил этот вице-премьер, это износ водопроводных сетей. В некоторых местах они изношены на 70%, то есть вода фактически течет в землю. И напомню, что из-за обмелевших водохранилищ крымчане столкнулись с резкой нехваткой воды. Многие города и поселки, в том числе и Симферополь, перевели на жесткий график ее подачи. Выручали людей порой, вот, например, в Симферополе пластиковые баки, которые были установлены на улицах. Но сегодня стало известно, что как только на улице станет холодно и температура опустится до нуля, эти баки в жилых микрорайонах Симферополя перестанут наполнять водой. То есть ситуация с водообеспечением станет еще хуже, учитывая, что эти графики, которые были введены по несколько часов утром и несколько часов вечером, не всегда соблюдались. Зато вот кофе в оккупированном Крыму может стать в избытке. Оккупанты ждут прямые поставки этого продукта из Никарагуа. Оккупированный Крым и Никарагуа в нарушении международного права подписали соглашение об открытии почетного консульства на полуострове и теперь заявили, что могут наладить совместную торговлю. Об этом заявил оккупационный вице-спикер Георгий Мурадов. Кроме этого, оккупанты собираются покупать в Никарагуа экзотические фрукты и соки. Я напомню, что это произошло, открытие этого почетного консульства 10 октября в Симферополе в нарушение всех международных норм и законов. А так называемым почетным консулом стал Олег Белавинцев. Это военный сотрудник спецслужб, он же и представлял Крым и руководил так называемым Крымским федеральным округом. Так вот, он теперь стал им почетным консулом Никарагуа в Крыму. Украина назвала это решение незаконным, потребовала отменить и начала процесс применения санкций в отношении Никарагуа. А наш министр иностранных дел Дмитрий Кулеба заявил, что за неуважение к территориальной целостности Украины и суверенитету Никарагуа заплатит и деньгами, и политическими репутационными потерями. А в оккупированном Крыму вчера зафиксировали уже 216 случаев коронавируса.
еще 5 человек умерли в результате этой болезни на полуострове. Ну, по крайней мере, такие данные приводит оккупационная власть. Там продлили запрет на посещение больниц, детских домов, интернатов и других социальных учреждений. И все это из-за эпидемии коронавируса. А в школах оккупированного Симферополя в связи с массовым распространением этой болезни отменили все новогодние мероприятия со скоплением учащихся. Праздники, скорее всего, будут проходить для каждого класса отдельно, а родители смогут наблюдать за этими праздниками в режиме онлайн. Ну вот такие новости мы будем сегодня рассказывать в наших выпусках новостей. Не только мы будем говорить и об этом, конечно же, поэтому смотрите, не пропустите. 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском, время киевское. Гульсум. Сагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов. А прямо из Ньюзрума не пропустите вечерние выпуски «Заман». Еще раз продублирую для вас в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском языке по Киеву. Но также можете присоединяться к нашему эфиру. У нас прямой эфир. Можете звонить нам по Вайберу абсолютно бесплатно. +380 73 419 41 58. Номер телефона вы видите сейчас на ваших экранах. Ну и по скайпу тоже можете звонить. atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы перейдем к обсуждению основных событий сегодняшнего дня и вышеупомянутых новостей. К нам подключается политический аналитик Тарас Черновол. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Доброго дня. Алейкум. Алейкум селям. Ну что ж, платформу деоккупации Крыма хотел с вами обсудить, потому что инициатива набирает обороты. В частности, Эстония заявила, что будет принимать участие в крымской платформе, организованной Украиной для освобождения оккупированного Россией Крыма. Об этом говорится в заявлении Министерства иностранных дел Эстонии. Предлагаю вместе послушать. Будучи відданим прихильником міжнародного порядку, заснованого на правилах, Естонія зобов'язується брати участь у Кримській платформі, ініційованої Україною. На прошлой неделе в пятницу инициативу по созданию крымской платформы также поддержала Литва. Об этом сказала посол Литвы в Украине Вальдемарас Сарапинас. Давайте его послушаем. Литва підтримує рішення України створити міжнародну кримську платформу і планує брати участь у її діяльності. Ми згодні з думкою Києва, що ця ініціатива допоможе консолідувати політику невизнання, протистояти мілітаризації Криму, стежити за ситуацією з правами людини і екологією, піднімати інші невідкладні проблемні питання, що виникають через окупацію Криму. Пане Тарасе, как вы считаете, какую роль, насколько эффективную роль будет играть Эстония в рамках Крымской платформы, страна, которая пережила 2 оккупации Советского Союза совместно с другими странами Балтии? Ну, в будь-якому випадку всі, хто приєднується до Кримської платформи, це є підтримка України, це є підтримка Криму, підтримка корінного народу Криму, це є завжди позитив. Чи може Естонія допомогти? Так, може. Вона має відповідний досвід. Плюс, давайте не забуватися, що на відміну від Радянського Союзу, де були перші і головні, і були другорядні, насправді в Європейському Союзі кожна країна має, по суті, рівний голос. Звичайно, було б дуже добре, щоб повноцінними учасниками Кримської платформи стали і Франція, і Німеччина, і Великобританія. Я надіюся, що це відбудеться. Але кожна з цих країн, вона абсолютно, безумовно, корисна. Єдине, що давайте просто додаватися одну річ. Я завжди говорив і говорю, що будь-які ініціативи пов'язані з нагадуванням про незаконність анексії Криму, то що вони завжди корисні, навіть найменші. Але в цих ініціативах ключова роль має бути України. Ми маємо дуже чітко задати певні параметри, про що буде іти мова в цій платформі, для чого вона створюється. Ми не перший раз у вас в ефірі саме до цієї теми вертаємося. В будь-якій формі вона добра, але на сьогоднішній день я бачу, як представники наших партнерів потенційних самі для себе фактично придумують завдання, що там робити. Посол Литви досить серйозно розширив цю сферу завдань, але мені здається, що ця Кримська платформа основним своїм завданням все-таки мала би нести не стільки контролююче, скільки санкційне навантаження тиску на Росію,
переконування Росію, що окупація Криму для неї стає все дорожчою і дорожчою. Ну вот давайте через вместе так. поразмышляем, о чем действительно могут говорить в рамках крымской платформы. Несомненно, любое упоминание об оккупации полуострова на международных площадках, упоминание, которое звучит из уст западных политиков и не только, это очень важно в информационном плане, но если переходите на практику, на деле, как вы думаете, какие меры могут предпринимать эти страны в рамках платформы, что может входить в функции этой платформы? Ну, давайте так. Самі росіяни колись дуже чітко про це сказали назвою одного з хрестоматійних творів російської літератури «Преступлення і наказання». На мій погляд, така платформа повинна чітко фіксувати злочини Росії на цій території по всіх сферах, вести їх достатньо серйозний облік, каталогізувати їх, використовувати можливості розвиток дипломатичних служб, інших контактів, які мають кожна з країн-членів платформи для встановлення цих фактів, хоча головна роль має бути України, а далі має бути друга частина – це на кожен такий факт має бути якесь відповідне реагування. Розумієте, в чому вся проблема? У нас по Криму є одна біда. Свого часу, коли вводилися санкції проти Російської Федерації за окупацію Криму, ці санкції, на превеликий жаль, вони були достатньо слабкі, вони не були настільки болісні, тому що на той момент ще Західний світ боявся зачіпати Росію, не хотів, надіявся, що з Путіним вдасться домовитися, переконати, усовістити і тому подібне. І тому санкції по Криму десь зависли на статусі 2014-2015 років. Вони не є болісними для Російської Федерації. Це дуже велика проблема, тому що в Криму твориться страшне безподобство. В Криму відбулися зникнення, вбивства людей. В Криму відбуваються ті страшні судові процеси. Врешті сам факт окупації і анексії території після Другої світової війни річ нечувана для європейського континенту. І тому потрібно, щоб ця платформа чітко робила оцю степ-бай-степ, крок за кроком. Росія зробила злочинну дію. Росія незаконно заарештувала кримських татар. Оце зараз, що було остання новина, переслідування, тероризування абсолютно незрячої людини, терорист, який взагалі нічого не бачить, що ми говоримо. Це ж знущання навіть над здоровим глуздом. І на конкретну річ має бути конкретна відповідь. Якісь звернення, якісь апеляції, якісь заяви міжнародних організацій. І врешті-решт, коли Росія другий, третій, п'ятий раз на таке реагує, нова додаткова санкція. Коли звучать злочини кожен раз, озвучення факту злочинів, і коли звучить вимога про покарання, це покарання буде примножуватися. Тому що сьогодні Росія, на превеликий жаль, по Криму себе почуває достатньо комфортно. Вона анексувала Крим, і щодо неї немає нових санкцій, нових покарань. Тому я думаю, що ця платформа якраз по цьому Достоєвського цій формі «Преступлення і наказання» повинна якраз і функціонувати. Давайте подключим к нашей беседе народного депутата Украины и «Слуги народа» Неллю Яковлеву. Возможно, у вас также будут к ней вопросы. Пани Нелли, витаю вас. Добрый вечер. Доброго вечера. Пани Нелли, у нас уже есть понимание, какие страны точно будут принимать участие в платформе по деоккупации полуострова? Но мы понимаем, что на сегодняшний момент четко заявили об этом Эстония, исходя из заявления, официального заявления Министерства иностранных дел. Пока что это единственная страна. Выразили свою заинтересованность. Бесспорно, это обсуждение. Мы знаем, что приглашена Франция, знаем, что Великобритания выявила заинтересованность также по этому вопросу, как и Соединенные Штаты Америки. Конечно, было бы хорошо, если бы это была консолидированная позиция Европейского Союза, на что мы, в принципе, чего мы и ожидаем. Скажите, а вот какую, насколько эффективную роль могут играть страны Балтии в рамках этой платформы, которые вот выражают свою однозначную поддержку, как это сделала Эстония? Я в первую очередь хочу сказать, что очень важно, чтобы пошли однозначные заявления о поддержке Крымской платформы и о готовности прямого в ней участия. Поскольку очень часто происходит в международных отношениях так, что действует принцип домино. Условно, как только одна страна официально заявляет свою позицию, другие страны начинают подтягиваться и заявлять в ответ тоже свои однозначные позиции. Мы знаем, что на сегодняшний момент первое заседание Крымской платформы готовится на май месяц 2021 года, где, собственно говоря, относительно платформы, вот уже есть какие-то контуры, которые можно очертить и сказать, вот крымская платформа будет действовать вот так-то так?
На сегодняшний момент, пока мы не понимаем окончательного состава участников, или пока мы не понимаем, насколько широким будет представительство разных стран-участниц, мы можем говорить только о разных моделях, каким это может быть. Действительно, каждая страна, и как вы сказали про страны Балтии, которые имеют опыт оккупации, они могут предлагать свой опыт. И, собственно говоря, на основе тех международных инструментов, которые у нас есть на сегодняшний момент и отвечают вызовам современного времени, в том числе под оккупацией Крыма, все это совместить в единый план и единую стратегию. То есть правильно ли я понимаю, что это не будет платформа из серии нормандского формата с ограниченным количеством участников? На сегодняшний момент Украина заинтересована как можно в большем количестве участников, и поэтому, бесспорно, мы не можем ограничивать те страны, которые хотели бы к ней присоединиться каким-либо образом. О чем будут говорить в рамках платформы? В рамках платформы, в первую очередь, мы бесспорно должны выработать эффективные механизмы деоккупации Крыма, но здесь скорее мы можем говорить не только об эффективных механизмах, а и о конкретных действиях. Если сейчас мы больше говорим о самой стратегии, то, что касается возвращения актуальности повестки дня крымского вопроса, то, что касается активных заявлений стран-участниц будущих крымской платформы, то, что касается усиления санкционного давления, то, что касается нарушений прав человека в Крыму, все-таки это должно лечь в более конкретные, методичные и пошаговые действия. До этого говорили, что, возможно, стратегия по деоккупации Крыма будет представлена либо до Нового года, либо в январе 2021. Но правильно ли понимаю, что сейчас уже перенесли на май месяц на Крымский саммит? В принципе, да, изначально планировалось к тому, чтобы это было в феврале месяце, или, как вы сказали, да, представить ее более заранее. Но почему все-таки оттянули? Я думаю... Еще раз, простите. Почему оттянули? Я думаю, что для согласования с разными странами-участниками мы понимаем, что если это будет общий документ, то все-таки предварительно он должен быть согласован с разными странами. И согласовывать его будут на Крымском саммите? Я думаю, что Крымский саммит уже скорее будет как бы финальной точкой в посвящении общественности в этот документ. А вся предварительная работа в подготовке документа по его согласованию произойдет заранее, и я связываю как раз вот эту отсрочку все-таки с этими процессами согласования. Стоит ли рассчитывать на то, что вот в рамках Крымской платформы страны, участницы, представители этих стран разработают некую дорожную карту по деоккупации полуострова, возможно, какое-то санкционное, более радикальное давление на Россию? Скажем так, это было бы самый большой и наиболее эффективный формат работы Крымской платформы, если бы это было бы так. Вы на это рассчитываете? Я со своей стороны, скажем так, буду глубоко болеть за то, чтобы это действительно так и было. Какое непосредственное участие в этой платформе будет принимать Меджлис крымско-татарского народа? К сожалению, на сегодняшний момент по этому вопросу я не готова вам точно ответить. Я думаю, что здесь скорее надо обратиться за комментариями в Министерство иностранных дел, поскольку это достаточно узкий вопрос. Со своей стороны могу сказать, что, конечно, Меджлис должен иметь либо право консультативного голоса в рамках даже стран-участниц, поскольку мы говорим, что крымско-татарский народ у нас признан как коренной народ, и в Верховной Раде есть ряд законопроектов, которые как раз касаются этих вопросов. Соответственно, голос Меджлиса должен бесспорно учитываться. Пани Нелли, и еще вот пару вопросов по Донбассу хотела вам задать. Вот сейчас очень активно обсуждается вот этот план совместных шагов, которые представили в трехсторонней контактной группе. Ряд политиков его критикуют, другие его поддерживают. Вот что вы думаете относительно этого плана совместных шагов? Не должен ли был Леонид Кравчук обсудить этот план перед тем, как его представить? Вот как раз в вашем комитете по вопросам деоккупации, реинтеграции временно оккупированных территорий. Конечно, мы всегда рассчитываем на полную координацию между комитетом, профильным министерством, офисом президента, трехсторонней контактной группой. А в то же время я понимаю со своей стороны, что сейчас за счет пандемии тяжело проводить постоянные консультации, в том числе и по этому плану. План, скажем так, с какой-то стороны я его поддерживаю в ряде пунктов, ряд пунктов вызывают сомнения, и я думаю, что они все-таки должны обсуждаться. Но я всегда исхожу из того, что
для того, чтобы начать обсуждать какой-то план, должен быть уже некий драфт. Дальше мы можем идти по каждому пункту, дискутировать, принимать его или отвергать, предлагать свою версию. Но для того, чтобы начать эффективную работу, мы всегда должны иметь какой-то первичный план. Я понимаю, что этот план Леонида Макаровича, он уже готовился как некий обновленный, исходя из тех позиций, которые сейчас есть в Украине. Бесспорно, я знаю, что со стороны депутатов возник ряд возмущений, но я думаю, что мы должны не просто, скажем так, выразить какое-то свое возмущение, а скорее сесть за круглый стол и все-таки обсудить его более детально. Ну, драфтовый вариант в вашем комитете не рассматривали? В нашем комитете мы его не рассматривали и узнали о нем точно так же из средств массовой информации. А какие пункты именно у вас вызывают сомнения? Традиционно это то, что касается вопросов выборов, поскольку мы знаем, что все-таки практика и формирование местной власти в теории региональных и в практике региональных конфликтов, международных вооруженных конфликтов, которые были, к этому вопросу стоит относиться очень осторожно. И, как правило, первые выборы местного самоуправления проходят только через 2-3 года после установления или после возвращения той власти, которая была на тех территориях. В данном случае мы говорим, если конкретнее, то после возобновления украинской власти, спустя 2 года, мы можем правильно провести и организовать избирательный процесс с точки зрения допуска украинских политических партий, с точки зрения безопасности, с точки зрения ведения агитационного процесса. Поэтому это один из тех компонентов конкретных, на которых бы я хотела бы остановиться. Дуже дякую вам. Чох Сагул, у нас Неллі Яковлєва, народний депутат України, фракция «Слуга народа» была с нами на прямой связи. Дякую. Пане Тарасе, к Донбассу мы еще с вами перейдем относительно крымской платформы и стратегии по деоккупации полуострова, которую же планируют представить на саммите в мае 2021 года. Что думаете, какая это может быть стратегия, что в открытой, в публичной ее части должно быть прописано? Я дуже боюся, що саме це перенесення вже зі січня на травень, а потім і на кінець року наступного може відбутися з одної причини, тому що є страх назвати речі своїми іменами. Коли я чую про стратегію деокупації Криму, у мене питання, а яка може бути стратегія? Росія, країна-окупант, країна-агресор записала Крим в свою конституцію. Для того, щоб відбулась деокупація, має статися 2 речі. Перша річ. Україна вводить свої війська в Крим, розгромляє російську армію, займає цю територію і повідомляє Росію про факт, що Крим більше не їхній. Чи можливо це зараз? Ні, неможливо. Це можливо в випадку, якби Росію роздирали внутрішні конфлікти. Умовно скажучи, після того, коли в пекло відійде агресор Путін і злочинить, після того в Росії можуть виникнути конфлікти, а можуть і не виникнути. В випадку, якщо вони виникнуть, Україна має бути готова вести туди свої війська. Поки що це є гадання на кавовій гущі. Імовірність цього є не дуже велика і невідомо, коли це станеться. Другий варіант. Ми маємо нарощувати, жорстко нарощувати ціну за окупацію. Росії має бути невигідно дорого утримувати Крим. Зрозуміло, що поки живий Путін, на превеликий жаль, жодними міжнародними зусиллями вигнати звідти Росію не можна. Але судячи з тих даних, які проскакують вже в міжнародних джерелах, з того, що ми бачимо з Росії самої, насправді виглядає, що не виключено, що Путін може і не дожити до наступного року, якщо й доживе, я не думаю, що це вже надовго. За таких обставин зрозуміло, що його спадкоємці мають зрозуміти, що Крим для них проблема, дуже серйозна проблема. Всі в російській політиці хочуть лишити Крим далі за Росію, тому що це не популярно. Сказати, що Крим ми украли, Крим не наш, Крим ми віддаємо. Найліберальніші, такі як Ксенія Собчак, розказували, що треба провести якийсь повторний референдум на окупованій території під контролем російських спецслужб. Ми розуміємо, який буде результат цього референдуму. Найповажніші, найвідоміші російські опозиційні політики, як Навальний, взагалі не хочуть тему Криму розглядати, хіба що тему незаконності, як вони кажуть, возврата його Росії. Тільки в такий спосіб. Реакційні російські політики взагалі цю тему не хочуть піднімати. Тому для того, щоб після смерті Путіна, ще раз кажу, мова йде про саме цю відправну точку смерті чи відходу його від будь-яких політичних подій, і щоб на той момент для всіх його спадкоємців було зрозуміло, збереження статусу окупації, продовження окупації Криму для них невигідно, дуже болісно і дуже дорого. Оце має напрацьовувати платформа. Але для цього
потенційним учасникам платформи треба чітко сказати: наше завдання – жорсткий пресинг на Росію. Наше завдання – подвоєння, помноження санкцій. Наше завдання – зробити так, щоб в Росії було ще більше політиків, які були б готові психологічно до відмови від окупації Криму. Інших варіантів нема. А нам замість цього пропонують з Офісу Президента дискусійну площадку, ще щось там. Це добре, дискутувати треба. І те, що сказав литовський посол, це є прекрасно. Він дійсно навів цілий ряд нових тем, про які наші політики навіть не згадували. Але ці теми, обговорення їх, фіксація їх, може хіба що стати основою для посилення санкцій проти Російської Федерації за окупації Криму і те, що вона там творить, але жодним чином деокупацію не наблизить. Оце треба зрозуміти. І мені здається, сказавши добру фразу про створення цієї платформи, не сказали Б, не сказали, для чого ми це маємо зробити. Ну і зовсім останній момент. Литва, Латвія, Естонія – це наші дуже хороші віддані партнери. Я думаю, що приєднається Польща, приєднаються інші держави, але доки в Кримську платформу не війде Туреччина, а бажано після останніх подій, коли дуже серйозну суб'єктність показав Азербайджан, я би дуже хотів, щоб пішов ще й Азербайджан, я думаю, що без цих двох держав, особливо Туреччини, розраховувати на дієвість Кримської платформи і фактору тиску на Росію, ну, навряд чи вдасться. Турция, по крайней мере, выразила свою поддержку Крымской платформе. Это хотя бы мы знаем. Давайте перейдем к... Да, это хорошо. Давайте перейдем к Донбассу. Российская сторона готова к переговорам по украинскому плану действий для достижения мира на Донбассе. Об этом сказал советник украинской делегации в трехсторонней контактной группе Алексей Арестович. В эфире одного из украинских телеканалов. Предлагаю вместе его послушать. Але якщо домовилися про зустріч, то, мабуть, це означає, що і Росія готова розглядати його. До того ж, вона розглядала його на загальному засіданні та на засіданні політичних підгруп. Це означає, що вони готові говорити, а оце не відповідає і таке інше – це звичайна риторика, яку ми чуємо багато років поспіль. Проте багато що зроблено і багато що буде зроблено. У мене є стриманий оптимізм щодо цього. В офисе президента Украины после встречи советников лидеров стран нормандской четверки заявили, что Франция и Германия поддержали идею Украины о плане совместных шагов в ТКГ. Об этом сообщает пресс-служба Офиса президента. Встреча, как известно, состоялась вечером 13 ноября в формате видеоконференции. Украину на ней представлял глава Офиса президента Андрей Ермак. Вот что он сказал. Ми розглядаємо цей документ як такий, що стосується імплементації мінських домовленостей у роботі тристоронньої контактної групи. Цей документ є результатом усіх важливих напрацювань як у нормандському форматі в минулому, так і в роботі тристоронньої контактної групи. Я вважаю, що у разі знаходження порозуміння цей план спільних кроків може дійсно стати основою великої дорожньої карти, яку ми можемо прийняти на рівні нормандського формату. Пане Тарасе, для начала, чем этот документ, новый план совместных шагов, отличается от Минских соглашений? Відрізняється тільки фактично одною річчю – це використанням, застосуванням в ньому елементів формули Штайнмаєра, які Україна відкидала завжди як абсолютно неприйнятні. На жаль, вони були двічі підписані, спочатку в Мінську Кучмою, потім в Парижі Володимиром Зеленським. Це є принцип, за яким можна провести, власне, ця формула, вона визначає, що вибори головне. От ми проводимо вибори там, і все, і проблем більше ніби і не існує. Якось воно все роззброїться, якось воно умиротвориться. Головне, що Німеччина і Франція перестають бути учасниками процесу, бо це стає внутрішньою українською ситуацією, а Росія стає просто миротворцем. Но это не совсем так. Это не совсем так, потому что в плане совместных шагов предусматривается, если я не ошибаюсь, сначала установление украинского контроля над границей, потом демилитаризация и уже через 4 месяца проведение на Донбассе местных выборов. Ну, то есть там, я так понимаю, порядок действий, да, изменили? Безпекова частина політична. На жаль, цей порядок дій абсолютно фальшивий. Хто хоч трошки розбирається в військово-політичних і військово-тактичних питаннях, то прекрасно розуміє, що
ліквідувати, вивести, роззброїти 2 армійських корпуси. Це ці місяці просто фізично неможливо. Там встановлені, контрольовані Росією, ми розуміємо, що вони окупаційні, але формально визнається, що вони ніби цих ДНР і ЛНР 2 армійські корпуси. Якби вони були офіційно визнані Росією, так, за ці місяці їх можна було перевести з Донбасу в Росію. Насправді їх, оскільки Росія не хоче забирати ці корпуси до себе, тому що в них в вигляді гарматного м'яса завантажені місцеві сепаратисти, бандити, люди, які вже відзначилися після того, як переїжджали до Росії злочинами, вбивствами, грабежами. Росія не хоче їх забирати. Щось з цим треба робити. Якимось чином треба ліквідовувати 2 потужних армійських корпуси. Про це сказано в цьому плані, скільки на це треба часу? Не сказано. Про підготовку виборчого законодавства, Вот за яким має пане відбуватися Тарасе, вибори. про выборы сейчас поговорим. Давайте вот у военного эксперта спросим, действительно ли можно ли за 4 месяца демилитаризировать территорию, вывести оттуда незаконные вооруженные формирования иностранного государства и уже потом еще осуществить верификацию этого вывода. Игорь Козий с нами сейчас на прямой связи, военный эксперт. Пане Ігорю, вітаю вас. Да, я вас чую, тільки студія, вибачте, дуже погано, шуми якісь між нами. Я попробую сейчас еще раз продублировать вам вопрос, чтобы вы его услышали. Как вы считаете, можно ли за 4 месяца установить контроль над границей, демилитаризировать эту территорию, вывести оттуда иностранные вооруженные формирования и осуществить верификацию этого вывода? Ну, якщо дуже коротко, я б, знаєте, відповів би такою трошки незрозумілою, може, для слухачів фразою. Ви що, знущаєтесь? От, питання насамперед полягає в тому, що ніхто цього робити не буде. Москва в цьому не зацікавлена. Що би ми не пробували, як би ми не пробували щось комусь доказати чи показати, чи, знаєте, проявити певні прояви. Згадайте от зараз оцю подію, що трапилось, ну, дуже багато років тому, коли Арменія війшла в Нагорний Карабах. Як світове суспільство на це відреагувало? Прийняло резолюцію і що? Нічого. Абсолютно нічого. До тих пір, поки Азербайджан просто-напросто не підготував свої збройні сили, не підготував сучасне озброєння, не провів нормальну військову операцію по визволенню своїх власних територій. По-іншому це не буде, тому що ми до цього часу не визнаємо факт, що Росія воює проти нас в міжнародному полі. Хто де довів, що у нас в наших, вибачте, документах правових проти нас воює Російська Федерація? Ніхто. Тоді встає питання, а хто взагалі там знаходиться? Росія каже, це ж ваші громадяни, які, вибачте, не згодні були з позиції Києва. От вони начебто підняли такий самий заколот, не знаю, що там вони підняли, чи стали сепаратистами, чи стали ще комусь. Знаєте, я в студії чув, як зробити оці 2 армійські корпуси. Я вам можу сказати, ми дуже швидко запам'ятаємо власну історію. Коли в 1939 році Червона армія війшла на Західну Україну, і в них ресурсу не вистачало, просто створювався звичайний штучний голодомор, завдяки якому молода людина вимушена була йти в Збройні Сили. От і все. Це була одна із методик, яких застосовувалось тодішнім керівництвом Радянського Союзу. Буде зараз використана ця методика, чи вона вже використовується, коли немає, вибачте, у людей жодної роботи, крім тієї, що фактично пропонується Російською Федерацією, їх так звані формування. То есть правильно ли я вас понимаю, вот все, что сейчас предлагается, в частности, план совместных шагов по достижению мира на Донбассе, это все профанация или, хотите, имитация бурной деятельности? Профанація з боку кого? Українська сторона. Українська влада пробує щось зробити задля чогось, комусь щось довести, або фактично задля чогось. Утриматись якомога довше при владі.
Да, це ключовий параметр. Російська Федерація, вибачте, їй це повністю влаштовує. Вона нічого робити не буде. Вона буде подальше робити кроки по асиміляції цих територій. Да, вона далі буде їх називати Луганська Донецька Республіка чи Донецька Луганська Народна Республіка, як це розроблено в Придністров'ї і так далі. І це буде використовуватися плацдарм для подальшого, вибачте, ескалації напруги і окупації території. До тих пір, поки офіційно Організація Об'єднаних Націй не визнає Російську Федерацію більшістю голосів, вибачте, як країну, яка окупувала цю територію, включає Республіку Крим. Дуже дякую вам, Ігор Козій, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, видите, как слышали, наверное, как ответил коротко Игорь Козій. Он сказал: вы что, издеваетесь? Це не просто знущання, це насмішка над здоровим глуздом. Я тільки більш, може, багатослівно сказав те ж саме. Абсолютно неможливо. Ніяких 4 місяців не йдеться. Давайте зрозуміємо. Припинення будь-яких безпекових створення безпекових передумов має відбутися до початку виборчої кампанії. Вибори в місцеві ради, в нас скільки? 2 місяці передбачено на них. Це означає, що в останні дні січня має вже бути завершена вся підготовча структура, має там бути відновлено суверенітет України, там мають діяти нормальні закони, там мають можливість працювати представники українських засобів масової інформації, наприклад, телеканал АТР, має мати можливість спокійно приїхати в Донецьк, Луганськ, висвітлювати, контролювати проведення виборчої кампанії. Там мають працювати вільно українські політичні партії. Це можливо до кінця січня. Ще раз кажу, не до кінця березня, до кінця січня. Ну, ми розуміємо повний абсурд. Для чого це робить Кравчук? Я не знаю. Кравчук не є самостійною фігурою. Кравчук може робити тільки те, що йому скажуть від Зеленського. Якщо він скаже хоча б одну фразу, яка не відповідає позиції керівника глави держави, він автоматично вилетить з цієї посади, тому що він не має свого особистого функціоналу. Він є просто радником, помічником президента в розв'язанні оцього конкретно переговорних процесів. Тепер маленька одна річ, яка мене найбільше тривожить. Я боюся, що ці ініціативи Кравчука, які абсолютно не здійсненні, яких не можна реалізувати в принципі ніяк, абсолютно ніяк, вони зроблені для того, щоб остаточно дезавоювати і відкинути попереднє напрацювання 16-го року. На жаль, зараз про них не згадують. Давайте згадаємо, про що було домовлено в 16-му році в Берліні на засіданні Нормандської четвірки, і що погодив навіть Путін, а потім пробував від цього втікати і все одно згоджувався, що цього не оминути. Головний пункт – це є міжнародні миротворці, які приходять туди, які там встановлюють порядок, мир, спокій на кілька років. За цей час там можуть відбутися вибори, що завгодно. І тоді ця територія передається Україні не бойовиками, не Росією, а міжнародними миротворцями. Ми до цього дуже серйозно наблизилися в 2018 році. Але потім Путін зрозумів, що в Україні наближаються президентські вибори. Петро Порошенко ці вибори програє, він бачив по результатах. І він був переконаний, що з новою владою йому буде легше. На жаль, він не помилився, я вже закінчую. Річ в тому, що ще тоді, в 16-му році в Берліні, був узгоджено покроковий план дій для виконання мінських домовленостей. Там все було розписано дуже детально. Чому Кравчук, чому інші не беруть цього плану дій? Він для них доступний. Так, він має гриф з обмеженим доступом. Його не можна опублікувати, скажімо, на телеканалі АТР, тому що він заборонений для друку, тому що це є домовленість міжнародних 4 структур, 4 держав про його доступ до преси тільки після того, як буде все узгоджено. Але чому його не розглядають представники української делегації? Только тому, что он страшно невыгодный России. Ну вот сейчас обсуждается, кстати, вопрос возможного введения российских миротворцев на Донбасс. Эту новость прокомментировал председатель украинской делегации в ТГГ Леонид Кравчук. Вот что он сказал. Давайте его вместе послушаем. Я часто чую, особливо у ЗМІ, в тому числі і в Росії, мовляв, Росія також може ввести миротворців на неконтрольовану територію, я не знаю навіть яку, Україною, тобто ДНР і ЛНР. Я думаю, що це просто абсурд, тому що в даному разі відбувся б дуже серйозний перекос у світовому масштабі. Что скажете, вообще такое реально? Ні, ну чекайте.
російські миротворці, Росія і зараз заявляє, що їх там нет, там тільки їхні советники, которые смотрят, чтобы не было там стычек, чтобы было все хорошо, чтобы вот эта хунта украинская, фашистская, бандеровская не ворвалась, не сделала резню против мирного населения Донбасса. Це ж Росія і зараз заявляє. Російські миротворці, країни, яка окупувала частину української території, є окупантами. Немає такого поняття, коли країна-окупант. Так, вона може назвати їх як завгодно, але допустити цього не можна в жодних формах взагалі, тому що просто російські миротворці – це окупанти, тут варіантів нема. Але є варіант, на превеликий жаль, який колись був допущений Грузією, коли під мандатом ООН в Абхазію були введені так звані миротворці, нібито з мандатом ООН, але які були очолювані російськими генералами і які фактично контролюються з Москви. І це зіграло свою роль для фактично майже геноциду грузинського населення, там їх виселення і повної віддачі під контроль Російської Федерації, Південної Осетії і Абхазії. Тому про такі речі навіть не можна заїкатися. Коли вони появляються в Російській Федерації, на них треба реагувати. Ну добре, що Кравчук хоч на це зреагував, тому що насправді більшість його ініціатив, вони викликають принаймні незрозуміння. Тут це вже було настільки нагло, що сказати так, ми згодні, це вже було би неможливо. Пане Тарасе, вот Алексей Арестович, советник украинской делегации в ТКГ, сказал, что в принципе российская сторона готова к переговорам по украинскому плану действий для достижения мира на востоке Украины. Действительно возникает вопрос, а почему бы и нет? Не можем ли мы вот таким вот планом, наоборот, выстрелить себе в ногу, предположить, что да, проводится демилитаризация территории, оттуда выводятся российские войска, проводим там выборы и получаем в итоге такую конфедерацию в нашей стране? Ой, чекайте, хто такий Арестович? Давайте називати речі своїми іменами. Він прес-секретарка на місці колишньої прес-секретарки Леоніда Кучми, яка виконувала паралельно ті ролі пані Дарка, я зараз не згадаю прізвища, яка виконувала нормально функції прес-секретаря, який має доносити інформацію, яку йому напишуть, підготують і скажуть розповісти. Він не має функцій ні ухвального, ні навіть дорадчого голосу. Він тільки говоряча голова. Все. І коли він починає робити якісь від себе заяви, це виглядає принаймні убого. Но вы думаете, что это заявление от себя, что оно не несет за собой никакого смысла и, возможно, не ретранслирует идеи украинской делегации в ТКГ? Він сказав якісь оцінки загальні, які позбавлені сенсу. Що він сказав? Він сказав, що Росія погодилася на цей план Кравчука? Ні, там цього нема. Там сказано, от якби вони були не згодні, то вони б зробили нам обструкцію, вони б зробили скандал. А вони скандалу не зробили, тому ми припускаємо, що, можливо, вони на щось і згодні. Оце, що сказав Арестович. Вибачте, але це взагалі-то по цій мові називається сон рябої кобили. Людина, яку поставили на посаду доносити інформацію, має чітко формулювати, тому що від нього залежить саме від нього. Тепер, як суспільство буде сприймати діяльність ТКГ? Чи суспільство буде розглядати це як перемогу, чи як зраду? Відповідно, на що орієнтуватися. А він напускає диму, тому що відповіді в нього нема. Він сказав абсолютно загальні фрази, в яких немає жодного контексту. Тобто ви вважаєте, що Росія... Сказав, я закінчу тільки. Ігор Козій сказав, її задовільняє нинішня ситуація, коли вона розхитує Україну, коли вона створює для нас проблем дуже багато і зберігає контроль за Донбасом до того моменту, доки в Україні щось не зламається і ми не погодимося прийняти ті території на умовах Росії. Поки що ще не готові, хоча те, що ініціював Кравчук, багато в чому до цього би підштовхувало. Вот проходит этот год, о котором говорил президент, вот эту вот фразу, что я даю год на завершение войны, которая очень запомнилась, часто сейчас вспоминают. Вот по вашему мнению, если вот сейчас этот год заканчивается, прогресса в Минских соглашениях нет, и не удастся, возможно, его каким-то образом достичь, будет ли разработан или представлен вот этот план «Б», о котором говорили, или же вот этот вот план совместных шагов, это и есть план «Б»? Та немає ніякого плану «Б». Ми самі собі довигадуємо якісь плани. Пройде рік і буде те ж саме, що Зеленський казав, що якщо я тільки десь порушу закон, я відразу подам відставку. Він порушив закон десятки тисяч разів. Кожним указом, кожним рішенням, кожними незаконними вимогами він подав відставку? Ні. Він сказав, що буде щось, якщо через рік не відбудеться кардинальних змін. Вони не відбудуться, ми розуміємо, що нічого не відбудеться.
Напевне, найімовірніше буде пролонгований закон про особливості місцевого самоврядування в ОРДО. І добре, якщо він буде пролонгований, тому що він дає певні запобіжники, які не дають можливості там Росії вимагати негайних якихось поступок від України. Що буде ще? А який може бути інший план? Він мобілізує війська і попереду на броньовичку на Москву поїде? Чи захоплювати Донецьк і Луганськ? Звичайно, що ні. Який план? Може бути тільки єдиний план – оголосити, що ми офіційно виходимо з переговорного процесу і йдемо на замороження конфлікту. Але вибачте, це можна зробити в тій ситуації, якби в нас був як Придністров'я, яке не має спільного кордону з Російською Федерацією, яке не має можливості постійно підживлюватися живою силою і зброєю, і тому там конфлікт дійсно реально заморожений. Для Молдови це є вигідний варіант. Тому що Росія від неї вимагала таких поступок, які від України вимагає план Козака, всім відомий, який би, по суті, зруйнував всі перспективи майбутньої євроінтеграції Молдови. У випадку України для нас такий варіант заморозки навряд чи можливий. І тому, розуміючи, що так чи інакше ми стараємося поки що заморозити ситуацію, доки ціна окупації Донбасу для Росії так само не стала нестерпною, ми паралельно з тим стараємося стримуватися від якихось дій. Це було нормально. Але замість цього нам розказують, що ми маємо там терміново вибори провести. Які терміново вибори на окупованій території? Ну, абсурд повний. Тому насправді, на мій погляд, треба не оголошувати плани Б, шукати далі міжнародну підтримку і нарешті Путіну показати, що його сподівання на те, що Україна піде на неприйнятні для себе і вигідні для Росії поступки, що ті його надії не сповняться. Путін це має зрозуміти. Доки він має хоч якусь надію, що він витисне з України те, що треба, знаєте, українській стороні не можна позаздрити, тому що він буде тиснути дуже жорстко. Він має зрозуміти, ми не поступаємося, є ось межа, за неї ми не йдемо. Оголосити план П про заморозку, нас висміють наші міжнародні партнери, я не думаю, що його треба оголошувати. Його можна тихо реалізовувати на час, доки Росія не поступиться. Але оголошувати навряд чи варто. Давайте перейдем к следующей теме, к Беларуси. Там во время очередной акции протеста в воскресенье были задержаны более 1000 человек. По данным правозащитной организации «Весна», более 100 100 имен задержанных сейчас у них в списках. И этот список все еще дополняется. Подавляющее большинство были задержаны в Минске, в частности, на площади Перемен, где недавно неизвестные насмерть забили молодого парня. Так, в это воскресенье силовики окружили и разогнали людей на улице Червякова и на площади Перемен в Минске. Там они использовали светошумовые гранаты, а после взрывов там остались люди, они скандировали, за что убили Рому. Когда силовики зашли на площадь Перемен, люди сначала не пропускали их к мемориалу и оттеснили, однако впоследствии силовики со щитами окружили протестующих. Люди скандировали «один за всех и все за одного», и стоим. Буквально за пару минут силовики взяли площадь в кольцо, люди стояли у мемориала. Белорусская оппозиционер Светлана Тихановская тем временем объявила народный трибунал и амнистию за захват Александра Лукашенко и членов его террористической группировки. Давайте вместе послушаем Светлану Тихановскую. Наша країна остаточно перетворилася в місце злочину. Я заявляю, що Олександр Лукашенко і його поплічники – терористична організація, яка повинна відповісти за свої злочини. Я, Світлана Тихановська, разом з Народним антикризовим управлінням оголошую народний трибунал і амністію за захоплення Лукашенка і членів його терористичного угрупування. Якщо державна судова система не працює, ми впораємося без неї. Ну а вот самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко сделал новое заявление относительно передачи своих полномочий. Он, дескать, подпишет закон, если его наработают парламент и правительство. Давайте вместе послушаем его прямую речь. Народ, общество хочет перемен, и они замкнулись на президенте и его полномочия. Как выход из этого – изменения в Конституцию. Мы с вами недавно договорились с руководством парламента, что для того, чтобы процентов, наверное, на 70-80 передать полномочия президента парламенту, правительству, другим структурам, Конституцию ломать не надо. Поэтому все вопросы, которые вы вынесли на сотни страницах президенту, лежат в плоскости парламента и правительства, нет? Так. Вот давайте их и решайте.
Ирина Славникова, официальный представитель канала Белсат, с нами сейчас на прямой связи. Пани Ирина, вітаю вас. Вітаю, коллеги. Расскажите, как прошли выходные в протестной Беларуси? Выходные прошли, как всегда, напряженно. Было объявлен марш смелых, и было несколько точек сбора людей. То есть это был проспект Пушкина, где был убит первый протестовец Александр Тарайковский. И потом, как я понимаю, колонна должна была идти на место задержания Романа Бондаренки. И достаточно большое людей, на мой взгляд, собралось на Пушкина, но как бы силовики не стали церемониться с протестующими мирными. Были использованы спецсредства, светошумовые гранаты. Также был замечен водомет, хотя он не был использован. Ну и людей просто... Люди разбежались по дворам, были жесткие задержания. Убегающих людей, как всегда, избивали дубинками, помещали в автозаки. Ну и тогда люди уже самостоятельно стали добираться на площадь Перемен. Это довольно далеко. При этом хочу отметить, что раньше закрывали линии метро, а теперь не ходил даже наземный общественный транспорт. Но люди, автолюбители, проявили солидарность и помогали протестующим доехать до площади Перемен. Там улица Червякова, тоже автолюбители проявили солидарность. Она была полностью заблокирована, чтобы силовики не могли проехать. Но в тот момент, когда я уже подходила к площади, там опять, вот вы уже говорили, были применены светошумовые гранаты, но люди оставались стоять. И где-то около 16 часов произошел силовой разгон этой площади, который длился всего лишь 9 минут. Итог вчера, воскресенье, это более 1300 задержанных человек. Что им инкриминируют? Им разные инкриминируют, но это в основном статья административного кодекса «Участие в несанкционированном митинге». Некоторым еще также добавляют неподчинение сотрудникам милиции. И то есть, если раньше по 2 статьям давали штрафы и сутки, то теперь просто суммируется. И вот сегодня, например, был присуд 25 дней административного ареста. Также было вчера задержано 24 журналиста независимых СМИ. Некоторые из них были отпущены ночью, но вот полтора десятка наших коллег остаются за решеткой и ждут решения суда. Также стали объявлять уже и заводить криминальные уголовные дела. Это участие в массовых беспорядках. То есть власть ужесточает способы борьбы с мирными протестующими. Вот мы видим, как сейчас самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко прибегает действительно к более жестким мерам, от просто запугиваний и задержаний уже переходит к новой тактике, если можно так сказать, когда силовики в гражданском просто выискивают, отлавливают людей, избивают до смерти, как это, собственно, произошло с Романом Бондаренко. Вот это какой-то поворотный момент в противостоянии улицы со стороны Александра Лукашенко, и деморализует ли это вот протестующих сегодня в Беларуси? Ну, это, конечно, такой, знаете, когда ты оборачиваешься и не знаешь, кто свой, а кто не свой, это, конечно, очень неприятный момент, когда у тебя за спиной стоят неизвестные. Конечно, люди опасаются этого. И самый опасный момент в этих протестных акциях мирных, когда люди уже начинают расходиться. Силовики именно это и начинают использовать. Когда люди разбегаются, расходятся, их становится значительно меньше. Вот, например, на площади вчера осталось около 500 человек. В то время, когда я там была, их было несколько тысяч. Ну, понятно, что когда несколько тысяч, и там люди и с детьми, и не было бы такого силового разгона. Они просто дожидаются, когда люди начинают расходиться, вот блокируют их и всех забирают. Александра Лукашенко сейчас начала снова говорить про какое-то перераспределение полномочий. Что это? Вот как вы это воспринимаете?
Но слова гражданина Лукашенко уже никак нельзя воспринимать, потому что нет диалога. Он сказал, что разговаривать с улицей он не будет. Но улица – это народ. И его большинство. С кем он хочет разговаривать, если не с народом, который является носителем власти в Беларуси? Вот это вот удивительно, с кем он собирается вести какие-то переговоры. Вот ваш прогноз, что будет дальше? Что будет с протестами? Как долго белорусы еще готовы выходить на улицы? Ну, вы знаете, как бы протестные, говорят, протест сдулся, я не могу этого сказать. Появляются сообщения. Конечно, как мы рассчитывали на общенациональную забастовку, она, конечно, так не получила поддержки у рабочих. Но каждый день появляются сообщения о десятках рабочих, которые единолично заявляют о своей поддержке забастовки. Очень, как бы мне кажется, сегодня решительный шаг сделали наши медики, которые оказались очень активными. Они сказали, что дают власти 30 дней. И тогда произойдет массовое увольнение медиков. А в этой эпидемиологической опасной ситуации вы можете сами представить, чем это грозит. Угу. Медики требуют, чтобы их услышали, чтобы прекратилось вранье в стране и по поводу ковида, и по поводу избиения задержанных. То же самое, как Лукашенко заявил, что Роман Бондаренко был пьян. Но у врачей есть доказательства, что было 0 промилле алкоголя у него в крови. То есть люди, они, может быть, тоже будут менять, не выходить на улицы, но вот такие вот протестные, не выходить на работу, объявлять итальянские умные забастовки, таким образом будут как бы протесты продолжаться. Дуже Потому дякую что мы вам. видим, что улицу, как бы, они уже просто идет большой силовой разгон. Кинуты огромные силы против мирного населения. Настоящая армия. Протест не может радикализироваться таким образом? Я думаю, это мое личное мнение, что власть как бы этого и хочет, чтобы протест радикализировался. Но в этом уникальность. И просто есть такие мнения, что нужно сохранять мирный протест, тянуть его как можно больше, но не дать ему радикализироваться. И тогда власти, если он радикализируется, это будет просто жесточайшее погашение этих протестов. И люди просто будут получать реальные тюремные сроки именно за массовые беспорядки. Дуже дякую вам. Спасибо большое. Ирина Славникова была с нами на прямой связи, официальный представитель канала Белсат. Пане Тараса, что будет дальше? Смогут ли белорусы добиться отставки самопровозглашенного Александра Лукашенко? Знаєте, мені неймовірно шкода цих прекрасних людей, які так хочуть свободи і так терплять від цього самозванця і узурпатора. А на превеликий жаль, в білоруському, скажімо так, верхівці білоруської опозиції, серед середовища інтелігенції, то, що превалює та позиція, яку тільки що заявила пані Ірина. Ми не маємо допустити того, щоб радикалізувався протест. Ну добре, то що далі? А далі кожен тиждень буде виходити певна кількість людей на протести. З часом їх буде ставати менше, тому що їх будуть потрошки відсіювати. Деяких активніших, їх вже чітко встановлено, будуть садити в тюрму вже не на 15 діб, а будуть садити на 15 років. Їм вигадають статті, їх ізолюють від суспільства. І врешті-решт протест задихнеться. Лукашенко до чого веде? Він веде на ізмор. Він, як будь-який диктатор, боїться радикального протесту. І, на превеликий жаль, певний момент радикалізації, який пройшов український Майдан. Він в Білорусі задихнувся через позицію багатьох саме лідерів білоруської опозиції, політичного крила, які кричали: ми не Майдан, ми нічим не схожі на Київський Майдан, не порівнюйте нас, ми з Росією, ми дружимо, Путін, приди, помоги, убери этого гада Лукашенка і тому подібне. І доки вони будуть говорити ці речі, доти білоруси не мають жодних шансів, тому що у них в мирному протесті менше сил, ніж сил Лукашенка. Вони там будуть приречені програти. Є добра новина, це те, що Тихановська дійсно реально виростає до серйозного політика. Її заяви, її позиції
Це не позиції випадкової дівчини, яка опинилася в вирі подій через те тільки, що реального кандидата Тихановського і чоловіка було усунуто, заарештовано. Це вже людина, яка ухвалює дуже серйозні рішення, яка бачить, як тиснути на Лукашенка, як використовувати міжнародні зв'язки, міжнародні контакти. І вона робить вже серйозні реальні заяви, заклики. Вона готує, в принципі, білоруських силовиків до того, що в якийсь момент їм треба буде здати Лукашенка. Вона робить правильні речі, але ті речі спрацюють тільки тоді, коли впаде реальна підтримка Лукашенка, яка в Москві. Більшість білоруської опозиції досі не зможуть зрозуміти, що Москва погралася в слухняного Пашиняна в Вірменії, який заявляв про свою повну лояльність до Москви, до Путіна, а потім почав вибудовувати багатосторонні зв'язки, багатовекторність і тому подібне. І Москва більше не хоче гратися в такі ігри. Путін зрозумів, що йому ліпше утримувати старих, абсолютно нафталінових, але старих диктаторів, таких як Лукашенко. Він розуміє, що та ж Тихановська, чи Бабарикин, чи хто завгодно інший, хто прийде до влади в Білорусі після Лукашенка, дуже швидко вийде на контакти, на зв'язок з західними лідерами і буде орієнтуватися на них, а не на Путіна. І Путіну варто, щоб був Лукашенко. Тому доки Путін має вплив і на Лукашенка, і на білоруську опозицію, на жаль, на лідерів білоруської опозиції в самому Мінську, доти шансів, я думаю, в них великих немає. Дуже дякую вам, пане Тарасе. Тарас Чорновіл був з нами на прямому зв'язку, політичний оглядач. А мы переходим к следующей теме, к Соединенным Штатам Америки. Там в пятницу вечером 13 ноября завершили подсчет голосов во всех штатах. По результатам подсчета победителем президентских выборов становится кандидат Демократической партии Джозеф Байден. Он набрал 306 голосов выборщиков, а действующий президент Дональд Трамп набрал 232. Об этом свидетельствуют данные CNN, NBC, News Bloomberg, Washington Post и другие американские средства массовой информации. Президент США Дональд Трамп тем временем впервые признал победу на выборах избранного президента Джо Байдена, но продолжил все же настаивать, что выборы были сфальсифицированы. Такое заявление он сделал традиционно на своей странице Twitter. Давайте послушаем. Він виграв, тому що вибори були сфальсифіковані. Не було ніяких спостерігачів за голосуванням і підрахунком голосів. Но позже на своей странице Twitter Дональд Трамп написал, что нет, все же выиграл выборы он. Давайте слушать. Я виграв ці вибори. Фейкові ЗМІ постійно пишуть, що Джо Байден обраний президентом, навіть не дозволяючи нам показати, наскільки величезними були порушення норм нашої Конституції на виборах 2020. Вони, можливо, не мали аналогів в минулому. К нам присоединяется Григорий Перепелица, политолог-конфликтолог, директор Института внешнеполитических исследований. Пане Григорию, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Что происходит с Трампом? То он заявляет, что Джозеф Байден все же выиграл выборы, но они были сфальсифицированы. Позже, через 6-7 часов, он снова пишет о том, что нет, все же выиграл выборы он. Как это все воспринимать? Ну, психологічно він не готовий програвати, і тим більше не готові це визнавати його виборці. Тому існує така досить напружена психологічна атмосфера, і він просто не може змиритися з цим. Тому апелює до фальсифікації, до того, що виборча комісія неправильно порахувала і так далі. Але перемога Байдена є очевидною, і рано чи пізно він має змиритися з цим. Але попри те, очевидно, поза межами влади президентської Трамп не бачить себе, і ця хвороба подібна до Лукашенка, що вони не можуть покинути такий найвищий пост в країні. І не випадково для Трампа тепер ще й питання забезпечити своє лідерство в республіканській партії для того, щоб мати всі шанси перебратися після 4 років наступних президентських виборів. Угу. Ну вот все же, если Дональд Трамп не будет признавать свое поражение, а будет подавать в суды, говорить о фальсификациях в тех или иных штатах Соединенных Штатов, вот что будет? Может ли это породить какие-то массовые протесты в Америке, которые перерастут в какую-то долгосрочную акцию?
Я думаю, що навіть коли він почне судитися там з штатами різними, де переміг Байден, то вряд чи він отримає підтримку з боку судів. Можливо, якщо це тільки дійде до Верховного суду. Але з іншого боку, ми ж бачимо, що перемога Байдена наскільки велика і переконлива, що вряд чи американське судочинство стане на бік Трампа. І це стає з кожним днем все більше очевидно. Якщо він взагалі відмовиться передавати владу чи залишатись в Білому домі, то прийдуть виконавці і його тихенько виведуть з Білого дому в кінці кінців. Тому йому краще, звісно, визнати перемогу, привітати переможця і будувати далі свою перспективу, чи то в межах лідерства в республіканській партії, чи може він зможе перебратися на якимось проміжних виборах, там попасти в Конгрес і так далі. Ну, продовжувати своє політичне життя. Уже многие страны поздравили Джозефа Байдена с победой на выборах, в том числе и наша страна, Украина. Вот недавно Китай даже поздравил. Как вы думаете, почему Россия все еще не поздравляет Джо Байдена? Ну, безумовно, що для Росії це був страшенний удар. Так, тому що всі ці 4 роки фактично психологічно Трамп був підлеглий Путіну. Він знайшов можливості впливу на Байдена і, безумовно, для Байдена Росія була, можна сказати, найближчим другом, особливо пан Путін. Він все хотів. Для Трампа, наверное. Для Трампа, наверное, вы имеете в виду. Для Трампа, так, я вибачаюсь, для Трампа. І ми навіть в Сеулі бачили його откровення, коли він сказав: Володимир, я тобі заздрю, що в тебе є такий авторитарний режим, як хотів би мати це в Сполучених Штатів Америки. Тобто така психологічна залежність, звісно, вона дуже багато шкодила Трампу, а саме головне американській зовнішній політиці, яка при Трампу виявилась повністю провальною. І безумовно, що Росія б хотіла і далі мати такого слабкого і підлеглого президента, і раптом нічого з цього не вийшло. Тому Росії прийдеться переглядати свої відносини зі Сполученими Штатами Америки, тому що Байден вже, власне, заявив, що він хоче переглянути відносини з Росією і зайняти жорстку позицію відносно російського реваншизму і російської зовнішньої політики. Ну вот тут нет ли у вас здесь опасений? Понятно, да, что в принципе Дональд Трамп не отличался особой такой проукраинскостью, но с другой стороны он нашел ведь в себе все же силы предоставить Украине те джавелины, которые не были предоставлены во времена Барака Обамы. Вот не может ли повториться такой обамовский сценарій? Так, багато експертів якраз таки думають, що демократи будуть продовжувати ту ж саму політику, що і Обама проводив. Це політика такого нейтралітету відносно до українських справ і до певної міри така самоізоляціоністська політика. Ну, я думаю, що Байден, на відміну від Обами, він, по-перше, дуже добре розуміється в тонкощах зовнішньої політики, набагато краще, ніж це робив Обама. Обама взагалі був відсторонений фактично від безпекових, самовідсторонений від безпекових і зовнішньополітичних проблем Сполучених Штатів Америки. Байден в цьому сенсі тримав протилежність Обамі, тому він дуже серйозно буде займатися зовнішньою політикою. І перше, що він вже заявив, що загрозою номер 1 Сполучених Штатів Америки є агресивна політика Росії. І, по-друге, він дуже добре занурений в українські справи, оскільки, будучи віце-прем'єром, він безпосередньо при президентстві Обами він безпосередньо займався Україною. Ми знаємо, він неодноразово приїздив в Україну, так, підтримував Євромайдан і так далі. І він вже перше заявив, що відносини з Україною повинні займати центральне місце в американській політиці щодо Східної Європи. І перша проблема, на яку він акцентував, це боротьба з корупцією.
в Україні, яка дійсно гальмує і руйнує державу українську. В принципе, Байден действительно неоднократно заявлял, что приоритетом будет внешняя политика и, в частности, помощь Украине в вопросе сопротивления российской агрессии. Вот как вы думаете, все же от слов к делу, как это будет проявляться на практике? Ну, він уже, в принципі, розставив ці акценти. Це зміцнення демократії в Україні, перше, проведення демократичних реформ, тотальна боротьба з корупцією. Коли тиск на українську владу буде посилений багатократно до боротьби з корупцією, і будуть застосовуватися більш жорсткі заходи, ніж до цього, тому що фактично Трамп був абсолютно відсторонений, його українська корупція цікавила, оскільки де можна знайти компромат на Байдена, і, власне, не більше. Ну і тим більше, що намагання тут розслідувати справи з корупцією, вони, як ви знаєте, заділи його голову виборчого штабу під час першої каденції президентської виборчої кампанії. Тому він не особливо зважав там на українську корупцію, а от на відміну від нього Байден займеться цим серйозно. І друге – це зміцнення обороноздатності Збройних сил України і збільшення надання воєнної допомоги, в тому числі і летальної зброї. І я думаю, ми тут побачимо не тільки оснащення наших військово-морських сил, як це вже продовжувалося, а інших видів Збройних сил, а також надання більшої технічної допомоги щодо переходу України на стандарти НАТО, і він точно буде лобістом членства України в НАТО. Тим більше він також сказав, що одним із його таких стратегічних пріоритетних напрямків є зміцнення єдності НАТО і посилення його дієздатності. Слід зазначити, що Трамп наніс досить серйозної шкоди євроатлантичній солідарності, і дійсно європейці вже почали подумувати про формування окремого від НАТО певного оборонного союзу. Тому НАТО опинилося в глибокій кризі за часи Трампа і завдяки зусиллям Трампа, чому радувалась Росія, звісно, і Байден, як досвідчений політик, він бачить ці прогалини і небезпеки, які утворились за часів Трампа, і він, звісно, хоче це поправити, цю ситуацию. Ну, а что касается санкций, все же вот те санкции, которые уже на протяжении нескольких лет висят на сайте Белого дома, санкции, которые называют адскими, драконовскими для России, они будут введены? Ну или хотя бы те санкции, которые принял Конгресс в 2017 году в отношении ближайших людей Путина, это санкции в триллионы долларов, и администрация Трампа их блокировала. Все же этот закон хотя бы будет імплементован? Я думаю, як я вже сказав, що Трамп повернеться до класичної силової політики Сполучених Штатів Америки, і в арсеналі будуть більш жорсткі санкції, ніж були, звісно, при Трампі. Але при цьому він сказав, ми будемо при цьому тримати можливість діалогу з Росією. Це є класична зовнішня політика силового тиску, коли тиск збільшується і не тільки в санкціях, і в той же час виставляються умови, при яких цей тиск може бути зменшений. Дуже дякую вам, пане Григорію. Григорій Перепеліця, політолог, конфліктолог, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Ну, я перехожу к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Азербайджан дал Армении отсрочку на вывод военных и выезд армянского населения из Кельбаджарского района, который ранее был под контролем самопровозглашенной Нагорно-Карабахской республики. В соответствии с соглашением о прекращении боевых действий Армения должна была возвратить этот район Азербайджану до 15 ноября, но не успела этого сделать из-за плохих погодных условий и того, что выезд из Кельбаджарского района возможен только по одной дороге с ограниченной пропускной способностью.
Россия не имеет никаких оснований называть миротворцами своих военных, которые были направлены в Нагорный Карабах. Оккупация части территории Украины и Грузии ставит под сомнение эффективность миротворческой роли России в регионе Южного Кавказа. Об этом заявил постоянный представитель Украины при международных организациях в Вене Евгений Цимбалюк. Давайте вместе его послушаем. Російська Федерація не має ані юридичних, ані моральних підстав називати свої військові підрозділи, віднині дислоковані у районі Нагірного Карабаху, миротворцями. Дії Росії по відношенню до інших держав дискредитують поняття миротворчої місії як такої у сенсі міжнародного права загалом та статуту ООН зокрема. В Минобороны России сообщают, что в Карабахе уже развернули 25 наблюдательных постов, якобы для соблюдения режима прекращения огня. 7 постов выставлено в Лачинском коридоре между Карабахом и Арменией, еще 9 в южной зоне ответственности Степанакерт, Агдам, Лачин, 10 в северной части. Об этом сообщается также в украинский милитаристский портал со ссылкой на соответствующие публикации в соцсетях. Там говорят, что Россия заводит Нагорный Карабах Т-72 и РСЗО БМ-21 «Град». Первыми на территории Азербайджана были замечены танки Т-72 из состава 102-й военной базы вооруженных сил России, расположенной в Армении. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Азербайджан Рахмана Гаджиева, главного редактора информагентства First New Media. Рахман Бей, селям алейкум. Добрый вечер. Рахман Бей, расскажите, что сейчас происходит в Нагорном Карабахе? Какие последние новости? Ну, в принципе, вы коснулись того, что сейчас происходит в Нагорном Карабахе. Сейчас мы наблюдаем такой, знаете ли, переходный период от непосредственно военной фазы больше к политическому процессу. Будем надеяться, что к мирному периоду, к мирному процессу в урегулировании конфликта, потому что, как известно, конфликт пока еще полностью, к сожалению, не урегулирован. Остаются вопросы, которые ждут своего дальнейшего рассмотрения. Это вопрос возвращения азербайджанских вынужденных переселенцев обратно в свои дома на Горном Карабахе. Есть прочие вопросы гуманитарного характера. Все еще не освобождены, как вы отметили, Кельбаджарский район. Также у нас в плане, в ожидании Лачинский, Агдамский район. То есть сейчас идет своего рода такой переходный процесс от непосредственно военных действий к больше политическому процессу. Рахман Бей, мы вот в телеграм-каналах, в средствах массовой информации видим, как в том же Кальбаджарском районе сжигают дома, вырубают леса. Вот я попрошу наших режиссеров сейчас вывести на экран эти видео, которые публикуют азербайджанские телеграм-каналы в том числе. Вот что это такое? Как вы себе это объясняете и каковы масштабы? Спасибо. Дело в том, что Кельбаджарский район, как и прочие районы, окружающие бывшую Нагорно-Карабахскую автономную область Азербайджанской республики, они, в принципе, никогда не были предметом каких-либо споров или в действительности каких-то исторических претензий армянской стороны. Только после оккупации 1993 года поначалу армяне объявляли их некой буферной зоной безопасности, а с приходом Пашиняна агрессивная риторика изменилась, стала более агрессивной, и они их стали называть, в кавычках, я скажу, освобожденными территориями. Так вот, отношение армян к этим районам, оно было очень, знаете, такое потребительское. Из Кельбаджара, в частности, на протяжении многих десятилетий вывозилось золото, там имеются богатые залежи золота и прочих драгоценных металлов. Вырубался лес, ну и, в принципе, наблюдались прочие, значит, такое экстенсивное использование природных ресурсов. А вот после того, как было объявлено о том, что армяне эту территорию должны покинуть, начался настоящий экологический террор. Армяне начали поджигать свои дома, некоторые из которых вообще никогда не были армянскими, они были захвачены ими вместе с оккупацией этого района. Армяне стали еще более интенсивно вырубать лес, чтобы вывести как можно больше древесины за то время, что было отведено им для освобождения этих земель. Более того, они стали убивать даже домашний скот,
То есть абсолютно какое-то нечеловеческое, варварское поведение в последние вот эти дни, которое, честно говоря, нас просто поражает, потому что ни одна цивилизованная нация, ни один цивилизованный народ никогда на такое бы не пошел. Кроме того, они сейчас занимаются тем, что это вообще ни в какие ворота, по-моему, не лезет, эксгумируют трупы своих родственников, не знаю, с какой целью, что они хотят этим показать. Но вот в эфире, например, телеканала «Россия» сегодня это было представлено почему-то как показатель некое варварство азербайджанцев. Хотя азербайджанцы еще даже не прибыли в Кельбаджарский район и подойти даже к этим могилам не могли. Это, на мой взгляд, прекрасная демонстрация варварства самих армян, которые выкапывают эти трупы. Более того, они вывозят сейчас из древних албанских храмов, которые они переквалифицировали в армянские после упразднения албанской церкви. Вывозят их в Армению, грузят всякие исторические артефакты, кресты снимают, ну, в общем, колокола и так далее. Происходит какой-то действительно цивилизационный террор, я бы сказал, объяснения которому просто нет. И то, что сегодня в таком количестве сжигаются дома, вырубаются деревья, мне кажется, должно привлечь внимание мировой общественности, потому что это в первую очередь удар по экологии. А экологическая ситуация на планете сегодня и без того оставляет желать лучшего. Ну а вы как себе это объясняете? Я это объясняю себе просто, я не знаю, каким-то, наверное, одурманенным состоянием этих самых людей. На протяжении десятилетий армянский народ подвергался экспериментам, я бы так это назвал, идеологическим со стороны своей власти, потому что мозги им промывались беспощаднейшим образом. Можно сказать, что в подавляющем своем большинстве они сегодня адекватно оценить ситуацию не могут, представляют себя азербайджанцев чуть ли не какими-то там, я не знаю, людьми X, там, с какими-то сверхспособностями, которые их просто ненавидят. В общем, это какое-то искаженное восприятие действительности. И я думаю, что в результате вот этого самого нездорового понимания ситуации происходит подобного рода вакханалия и беспредел. Потому что иначе я это назвать не могу. Вот по миротворцам еще хотела несколько вопросов задать. Вот сегодня на утверждение турецкого парламента представили проект указа с подписью президента Эрдогана об отправке военных в Азербайджан. Об этом сообщило государственное турецкое агентство Анадолу. Давайте вместе послушаем квинтэссенцию этого указа вместе. У центрі діятимуть військовослужбовці, а за необхідності – цивільні фахівці. Робота центру буде спрямована на забезпечення миру і стабільності на Південному Кавказі в світлі кроків щодо забезпечення територіальної цілісності Азербайджану, що відображено і в відповідних резолюціях Ради безпеки ООН і ОБСЄ. Відправка військових до Азербайджану також відповідає національним інтересам Туреччини. До этого мы слышали такие взаимоисключающие заявления с российской и турецкой стороны. В частности, Лавров говорил о том, что об участии турецких военных в Нагорном Карабахе совместно с российскими миротворцами речи не шло. Эрдоган говорил о том, что нет, турецкие военные будут находиться на таком же основании, как и российские. Но вот сейчас, даже если парламент турецкий поддержит этот указ Реджепа Тайипа Эрдогана, правильно ли я понимаю, что турецкие военные поедут в Нагорный Карабах? Я думаю, что в первую очередь нужно руководствоваться тем документом, который был озвучен по итогам переговоров трех лидеров государств. И в частности, да, о Турции там речи не шло. Да. Нет, там и о Турции была речь. Президент, в частности, пояснял после непосредственно церемонии подписания с Владимиром Путиным. Пашинян, как мы помним, решил ограничиться где-то там подписанием за пределами досягаемости телекамер. Так вот, есть миротворцы, которые занимают линию соприкосновения в Карабахе, то есть, а также Лачинский коридор. Это непосредственно те, кто обеспечивают безопасность в зоне, где соприкасаются уже непосредственно азербайджанские вооруженные силы и армянское население. Безопасность они обеспечивают не только армянскому населению, но в том числе и азербайджанцам, которые должны будут вернуться в свои дома. Это согласовано, это уже определено вот этим самым заявлением глав государств.
Более того, не исключаются и возможные провокации со стороны каких-то армянских, может быть, сил, которые не пожелают, возможно, сдать оружие. То есть определенные вызовы, и для того, чтобы на них отвечать, конечно же, нужны определенные посредники, и желательно, конечно, миротворческие силы. И вот таковыми, я так понимаю, являются именно российские военные. Что касается турецких военных, президент Ильхам Алиев уже отмечал неоднократно, Турция уже на протяжении последних нескольких недель является важнейшим, может быть, серьезнейшим фактором и актором в этом процессе, потому что Турции уже просто исключить из урегулирования Нагорно-Карабахского конфликта невозможно. Она играет свою важную стабилизирующую роль. Она оказывает и оказывала Азербайджану очень большую моральную поддержку. Более того, в Карабахе, на территории Азербайджанской республики, а Карабах, включая Нагорно-Карабахский регион, является территорией Азербайджана. В Карабахе он не только Нагорный, это в том числе и освобожденные районы, такие как Зангелан, Джабраил и Физули и прочие. Будет создан миротворческий центр, в котором вместе с российскими военными будут также представлены и военные Турции. Где он будет располагаться, мы пока точно не знаем, но то, что там будут присутствовать турецкие военные, это точно. Более того, Турция и Азербайджан вольны сами решать, где будут именно представлены турецкие военные на территории Азербайджанской республики. Но вам все-таки было бы не имею такой информации, но я не могу исключать того, что они, возможно, будут представлены еще где-то, потому что, как мы знаем, на протяжении длительного времени в Азербайджане проводились соответствующие учения между турецкими и азербайджанскими военными. То есть сотрудничество наше идет по нарастающей, оно не касается каких-то третьих государств. И я думаю, что лучше всего будет дождаться и увидеть воочию, во что это сотрудничество будет выливаться. Ну вот у нас буквально 3 минутки, но вам все-таки было бы предпочтительнее, чтобы турецкие военные находились на Горном Карабахе и патрулировали территорию совместно с русскими, или достаточно того, чтобы они были представлены в этом мониторинговом центре по контролю прекращения огня? Я думаю, что лучше всего о том, что для Азербайджана предпочтительнее, знает президент Азербайджанской республики Ильхам Алиев. И тот документ, под которым он поставил подпись, самый лучший выбор для Азербайджанской республики. Поэтому я считаю, что необходимо руководствоваться тем, что написано, тем, что подписано. И, в принципе, в Азербайджане единогласно каждый гражданин в этой ситуации поддерживает позицию президента. И вот последний премьер-министр Армении Никол Пашинян заявил, что не собирается подавать в отставку, однако он считает себя главным ответственным за сложившуюся ситуацию в Нагорном Карабахе. Вот что он сказал на своей странице Facebook. Вместе послушаем. У моєму порядку денному лише одне питання – забезпечення стабільності в країні. Іншого питання в моєму порядку денному немає. Звичайно, я розумію, що я є головним відповідальним за дану ситуацію. Рахман Бей, вот предположим, что происходит какое-то внутриполитическое событие в самой Армении. Вот насколько устойчиво это соглашение, насколько оно жизнеспособно по сроку, если предположить, что со стороны Пашиняна оно было подписано под давлением армии, то или под каким-то другим давлением, да, вот и есть же такая тенденция, что те или иные договоренности, они все же нарушаются. Я понял вас. Я сразу отмечу следующее. В первую очередь, я очень рад за Пашиняна, что он наконец-таки прозрел. Потому что президент Ильхам Алиев уже давным-давно неоднократно повторяет, что ответственность несет непосредственно он. Он — это тот самый человек, который сорвал мирный процесс. Он — это тот человек, который подвел регион к войне. И, ну что я могу сказать? Теперь я понимаю, что Пашинян этот урок усвоил, он этот вопрос, эту проблему признал, осознал. Что касается исполнения договоренностей. Этот вопрос, конечно, очень актуальный. В Ереване уже не один день определенные горячие головы озвучивают месседжи, лозунги о том, что вот нужно эту бумажку, как они ее называют, разорвать, там, я не знаю, отбросить, не исполнять взятые на себя обязательства. Я этот вопрос адресовал лично Лаврову во время пресс-конференции, в которой я принимал участие онлайн. Я ему отметил, точнее подчеркнул, что подобные заявления, в том числе озвучиваемые Пашиняном, являются откровенным неуважением, в том числе к Российской Федерации, которая выступает
своего рода гарантом этого соглашения, медиатором этого соглашения. Министр иностранных дел Российской Федерации в принципе дал понять своим ответом, что исполнять эти решения, этот документ Армения обязана безотносительно того, кто у власти. И в принципе в Азербайджане считают так же. Пашинян подписывал его не как частное лицо, не как покупку квартиры или машины, он представлял страну. Независимо от того, будет ли он во главе этой страны или нет, Армения обязана исполнять эти договоренности. А если она этого делать не будет, как сегодня отметил сам Пашинян, это будет подразумевать определенные последствия, в том числе и военные. Я не думаю, что Армения готова к этим последствиям, поэтому я думаю, что они как миленькие будут соблюдать эти условия, а те горячие головы, которые соблюдать не будут, они столкнутся уже непосредственно карательным, так скажем, да, я думаю, инструментарием, в том числе и миротворцев тоже. Но в первую очередь, конечно, азербайджанская армия. Çok sağ olun, teşekkürler. Спасибо большое. Рахман Гаджиев был с нами на прямой связи, главный редактор информагентства First New Media. Но я с вами прощаюсь ненадолго, мы прерываемся буквально на 5 минут, а далее эфир информационно-аналитической программы «Бугунь» мы уже продолжим на крымско-татарском языке. К нам подключится заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ильми Умеров. Не пропустите. Корушкенч.